Ольга заїжджає до відділення банку на самокаті, пригощається свіжою ожиною та отримує консультацію на ресепшені. Вона ще не клієнтка банку, але вже його симпатик. Ми з бусі пост про те, що сьогодні будуть пригощати на честь дня народження Конкорбанку вкусною ожиною. До речі, вона дуже смачна і я не можу відірватися від неї. За стійкою персоналу сьогодні топ-менеджери, власне, співзасновниця банку Юлія Сусєдка і Тетяна Маламуж з наглядової ради. Отже, незвичайно почуваються не лише клієнти. День керівників банку починається не так, як зазвичай, і не там, де завжди. Тетяна фактично виконує секретарську роботу сьогодні. Моє звичне робоче місце на другому поверсі, а сьогодні я виступаю офіс-менеджером, який зустрічає клієнтів нашого банку. Спуститися з топових небес для Тетяни важливо. Побувати в шкірі власних підлеглих – необхідний ключ для справедливої ієрархії. Поки що це для мене ще комфортно, але я не знаю, наскільки я витримаю, бо це незвична для мене і робота, і стиль. Дуже треба багато на ногах, я не звикла багато на ногах. Чим ніже ти спускаєшся, тим ти круче. Чим більше ти розумієш, що роблять люди, іменно технарі, які виконують, і вкапуєшся в основу якогось процесу, або продукту, тим ти круче. Пані Юлія першу роботу отримала ще студенткою. Працювати санітаркою, згадує, не вийшло, не вистачило навичок. І це дало зрозуміти слова про повагу до будь-якої праці – не лише красивий слоган. Я не думаю, що людина, який стоїть на ресепшн, можна його труд як-то не вважати. Він може бути кваліфікований або не кваліфікований, точно так же, як і труд на будь-якій позиції. Но труд, который ты делаешь с полной отдачей и с пониманием того, что ты делаешь, он заслуживает уважения. Усі клієнти «Конкорду» отримали смс-повідомлення про день народження банку. 7 серпня йому 12 років. Багато хто зайшов просто так – засвідчити повагу і втамувати спрагу. Усім гостям пропонували безалкогольний мохіто і свіжі ягоди. Як виявилося, неформальні елементи аж ніяк не заважають роботі фінансової установи. Навпаки, просто симпатики під впливом доброзичливої атмосфери перетворюються на клієнтів. Мені сподобались умови розміщення депозиту. Тому я сюди принесу в кінці місяця свої гроші. Ольга Володимирова, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.